довіряно мандати, доведеться з часом їх повертати. Доброго дня! Ви дивитесь програму «Дорогі депутати Волинь». Нагадаємо, це спільний проєкт громадського Волинь та громадянської мережі «Опора». Минулий тиждень був насичений на події, пов'язані з волинськими нардепами та їх помічниками. Про що йде мова? Дивіться в анонсі. Я завжди вважав за молодшого брата. Він сприймав мене як старшого брата. Рідні і близькі про нардепа Єремєєва. Показуйте, хазяйство, це у нас вже стоїте, то ж показуйте. Ігор Латин розганяв нелегальних копачів бурштину на Рівненщині. Що не обіцяли і що виконали місцевий політичний експерт про волинських нардепів? Депутати, депутати. Сумна звістка надійшла зі швейцарської клініки, де після падіння з коня лікувався народний депутат від Волині Ігор Єремєєв. 12 серпня на 48-му році життя його серце зупинилося. Програма «Дорогі депутати Волині» висловлює співчуття рідним і близьким. Як Волинь прощалася з впливовим політиком та успішним бізнесменом, тричі депутатом Верховної Ради України Ігорем Єремєєвим, дивіться у наступному сюжеті. Єремєєв був сильний, серйозний супротивник в спорах, надійний партнер в спільних справах, як то кажуть, і такий досить потужний стратег все-таки в нашій державі, в нашій системі, зі змінами векторів, кольорів і так далі, і втримати бізнес, і будучи на вершині Олімпа політики, ну, це досить складно. Тому можу сказати, що це дійсно потужна людина. Наші діти були хто в полоні, хто поранений, хто безвісти зниклий. А в Київ ми приїхали, і Єремєєв дуже багато підтримали. Приїжджали додому, зустрічали, як моя дитина прийшла з полону. І я дуже-дуже вдячна їм, і дуже шкодую, що так сталося. Великий їм уклін за те, що вони зробили доброго. Звісно, людина не сонце, всіх не обігріє. Може, комусь він догодив, може, не догодив, але як люди, хай в бізнесі, хай як, але вони не кинули простих людей. Дякую їм за це. Ігор Миронович дуже нам допоміг, неоднократно, неодноразово допомагав. От. Тому ми приїхали сказати йому останнє дякуємо. Дуже гарна людина. Незважаючи на те, що говорить там всяке про багатих людей, що там вони, скажімо, погані, то все, ну він був дійсно людина з великої букви, який ну, чим міг і не міг, і допомагав, і привозив і форму нам, і добрим словом, навіть тепловізори, і в кого які були проблеми там, сімейні, такого там плану всяке буває, він допомагав особисто. Хороший був чоловік, настоящий мужик. Ну, він багатьом допомагав, багатьом влажував свої гроші, звісно, дуже шкода. Людини співчуваємо рідним, близьким, всім, хто його любив, всі ми його любимо, і дуже-дуже шкода людини, дуже шкода, що така смерть нього. Доступний був, такий простий. Ви його особисто знали, так? Я його особисто знав. Ну, він допомагав, якщо пообіцяв, то він вже виконував це, що пообіцяв. На самому початку прийшов молодий бізнесмен на Волині, в мене округ тут. І ми дуже плідно багато років співпрацювали. Якщо
сказати, скільки він зробив на своєму потім окрузі, він заразився якось політикою, це одним реченням не скажеш. Мабуть, немає такого села в його окрузі, де немає його внеску. Для мене це особиста велика трагедія, бо він одноліток з моєю донькою, і я його називала завжди сину. І для мене це страшно велика трагедія. І я думаю, що, як казав сьогодні священник у храмі, що Господь його покликав робити якісь добрі справи там. Інакше змиритися з цією смертю не можна ніяк. Я просто не вірю. Тому про спогади говорити зарано. Це був мій товариш. Я завжди вважав за молодшого брата. Він сприймав мене як старшого брата. Тому, розумієте, я думаю, як серця тут всіх людей, мої настрої. Тим більше, що два дні тому я в своїх руках тримав його долоні, теплі. Відчував биття серця. Все обірвалось. Ми були впевнені, що кризу подолано. Ми були переконані в тому, що все буде добре. Ми говорили про майбутнє. Я не хочу говорити про минуле. Чоловік приходить на цю землю, уходить і залишає після себе пам'ять, якісь добрі діла. І от практично з юного віку, прийшов достатньо юним чоловіком в парламент, він завжди робив щось добре для людей. І от то кількість людей, які сьогодні прийшло, независимо від політичної ситуації, від політичної приналежності, сказати йому спасибо за те, що він був рядом з нами, це показатель того, що добрих діл у нього було достатньо. І в складні хвилини він завжди вмів прийти на допомогу. Його не треба було звати, він приходив сам. Я приїхав за покликом душі і серця проститися з Ігорем Мироновичем. Як з людиною, яка не тільки для Волині є знаковою такою фігурою, а це людина така загальноукраїнського масштабу, людина, яка поєднала в собі і здатність до великого бізнесу, здатність до політики, і саме головне – людяність присутня була у Ігоря Мироновича. На мій погляд, Волинь втратила дуже багато в балансі політичних сил. Тому що завжди розвиток є там, де є баланс. І сьогодні цей баланс порушений. Я сподіваюся на розуміння людей, на те, що вони не будуть зараз десь іти в якісь інші сторони, там по інших політичних оцих силах, бо буде тут у вас і перетягування, і все, як воно завжди буває. От, я вірю в мудрість волинян. Не можна нечесними методами робити хороші справи. Тоді ці справи будуть нечесні. І моє це в цьому переконання. Це такі декілька тижнів проведу безпосередньо в окрузі. Я вас запрошу тоді, ви бачите, як ми працюємо. Супер. Добре? Дуже дякую. Добре. Ще раз все. Добре. Побачення. Незаконний видобуток бурштину у Житомирській, Рівненській і Волинській областях – це проблема, яка загрожує природі українського Полісся, а також породжує корупцію на різних рівнях влади. У Верховній Раді кажуть, що вирішити цю проблему можна завдяки прийняттю якісного профільного закону. А для цього необхідно вивчити проблему, а також почути позицію місцевого населення. Саме з такою метою на Рівненщину прибула делегація на чолі з заступником міністра екології природних ресурсів Світланою Коломієць. Що там робив нардеп Ігор Лапін, дізнаєтесь у рубриці «Про актуальне». Сьогодні ми на Рівненщині, поблизу селища Володимирець. Тут перебувають нардеп Ігор Лапін, а також ВО міністра екології, науковці, журналісти. У центрі уваги – проблема незаконного видобутку бурштину.
все, що зараз ми робимо, це вже після всіх копачей, після оцих всіх чорних старателів, це у нас вже йде перемивка. Територія родовища складає 98,6 гектара всього. З них зараз під розробкою відведено 18 гектарів. Ми їх маємо закінчити наступному році, повністю відпрацювати. Планова потужність кар'єру – тонна 80, тонна з половиною, тонна 300, от так от на рік. Пані міністерка, ми, депутати, організувалися, розпомічники розрали цей виїзд. Кабмін вирішив теж взяти участь, долучитися до розробки законопроєктів певних, внесення своїх коректив, щоб вже законопроєкти були, кажу, стали законами, щоб вони, головне, щоб вони працювали. Ну а чого як народний депутат? Ну, я народний депутат від Луцька для України. Не для Луцька, для Луцька мають працювати народні депутати, яких обрали по місту Луцьку, там, по обласній раді, міській раді. Ну, вас в окрузі теж обирали, тобто десь по своєму рівні просто можуть. Ні, справа в тому, що, ще раз кажу, мене обрали для того, щоб я думав про Україну. Чи планувалося їхати на Маневичину, бо нас на Волині теж є? Значить, справа в тому, що якщо брати глобально, то порівнянні з Житомиром і Ровном, то в нас на Маневичах десь так 1% від того, що там проблематика. І програму міністра, ну, на жаль, я не можу так скоректувати, щоб по всім лісам її возити. Ну, тут що ви для себе як депутат з'ясували, щоб відповідно якісь зміни вносити? Значить, ну, перш за все, мусить бути більш суровим покарання за незаконну видобуток, за легалізацію, мається на увазі, за продаж, за незаконний продаж. Тобто, вважаю, що все ж таки повинна бути біржа бурштинова. Тобто, якщо ми зможемо контролювати продаж бурштина, то ми зможемо контролювати, чи законно він добутий. От. Ліцензування, ну і саме головне таке, що і на Житомирщині, і на Рівненщині, і на Волині, я знаю теж, якщо кошти від цих проєктів будуть йти в місцеві бюджети, люди ще будуть, тому що вони будуть задіяні в інших роботах, будуть мати робочі місця, а не так, що викопав камінця і все. От. Тому я для себе зробив висновок один. Якщо кошти від таких проєктів будуть скеровуватися на місцеву громаду, то місцева громада буде після цього зацікавлена зробити цю рекультивацію, щоб дітки мали де гриби збирати в лісі. А якщо буде йти, як кажуть, чорний нал, то ніколи цього не буде робитися. Є певні проблеми, тому що вони мають 19 гектарів, наскільки мені відомо, а охорона їхня стоїть на 120 гектарах. Так що це казочка. Тобто цілком ймовірно те, що вони... Що, тут добувають бурштин тільки старательним способом також, що ж тут ймовірно? Це те, що в державну казну, а за лісом, як він каже, там старателі. А старателі чиї? Охорона ж то їхня. Скільки людей працює на кар'єрі, які заробітні? 45 чоловік зараз працівників, ну працівників, власне, на кар'єрі, на підприємстві більше, але на кар'єрі. 45 працівників, ну в середньому 6, 8, 10 тисяч, ну, в залежності від посади. Знову ж таки, бачимо, що тоді охорона. Вона тільки чергує по цій території, яка ваша, чи десь і далі? Значить, у нас є два рівні охорони. Перша, яка охороняє цілодобову ділянку 18 гектар повністю, цілодобово. І є охорона, яка просто патрулює, періодично обходить от, ну, все останнє родовище 100 гектар, тому що поки ми туди дійдемо, там теж може бути, що вже можна не робити, розумієте? Це теж треба охороняти. Не виїхавши на місце, не поспілкувавшися з людьми, ніколи в житті ми не будемо знати, що ж вони хочуть. Не заважає нічого створити робочу групу, де є державна земля, не приватні паї, державна земля. Проїхати, вивезти дані паї, розробити на місцевому рівні, на районі патент. Дневний, на тиждень, на місяць. Є у людей ті помпи. Нічого не заважає пронумерувати кожну помпу. Приходить людина з паспортом, говорить, я Іванов, хочу мити. Помповий способ є хижацький, він повинен бути заборонений. Є маса варіантів в асортименті, як місцеві громади можуть брати участь видобувати в видобутку, знайти себе в цих ланцюгах, цих процесів. Ви ж розумієте, що... За діючого законодавства. Що, так, навіть без сумніву, навіть діючого законодавства. Всі копають. Тут всі копають. Але проблема основна в тому, що це треба державне сприяння, чи... Бо я таки кажу, що якщо розробляється легально, то люди не хочуть цього легально, бо буде менше грошей за це. Не менше, але ж того толку не буде. Будуть приймати і закони, вже приймали їх не раз і все одно будуть провалювати. Щойно ми побували на легальній копальні бурштину, а тепер вирушаємо на нелегальну копальню, тут, кажуть, неподалік.
Добрий день, хлопці. Добрий день. А ви тут теж заграєте, так? Так, я. Правильно. Показуйте хазяйство, то раз вже стоїте, то ж показуйте. Екскаватор. А чий? Не чий? А загубився. Ну і що, або чого? Да? Ну пошукай, то тут може під трактором, де ми там сховали, знаєш, там мало ли. Зірка не буде. Поховали, моя клуба. Поки ведуться обговорення, поки вирішується, коли буде готовий закон, сонячний бізнес процвітає в повній мірі. Ось тут, недалечко від дороги, бачимо такі ось кратери. А незаконний видобуток – це дійсно жахливі пейзажі. Так не може бути. І ми щойно розмовляли з місцевим населенням і пояснювали. Хлопці кажуть, ми хочемо працювати легально. Дайте нам можливість працювати легально. Окей, без питань, можна придумати механізми, як це робити, є ціла купа ідей, але помп не буде. Тут хлопці видобувають, там вода пересихає. Водночас ми бачимо тут, ви були з нами щойно, абсолютно легальне, абсолютно цивілізоване, сучасне видобування кар'єрним відкритим способом. Звичайно, це коштує грошей. Це техніка. Помпа коштує значно дешевше, ніж придбати екскаватори, ніж придбати все це обладнання для миття, організувати людей таким чином, платити податки офіційно, але іншого шляху немає, ми мусимо до цього рухатися. Лише 10-15% всіх покладів видобувають нелегальні копачі. Все решта залишається в землі. Все решта ми просто по цьому продовжуємо ходити. Це перше. Друге, рекультивація, звичайно, як вона має правильно здійснюватися, за який кошт здійснювати, який механізм закласти в законодавстві для того, щоб вона реально відбувалася. І ви знаєте, напевно, що в квітні був прийнятий в першому читанні закон про реалізацію та видобуток бурштину. Зараз він готується до другого читання. Можливо, вже в вересні буде внесений під купол. Все літо працювала робоча група, було дуже багато правок, було дуже багато змін. Закон був недосконалий до першого читання, і дуже багато в ньому змінилося. Наші спеціалісти від Міністерства екології теж долучені до цієї роботи, беруть активну участь в робочій групі. Сподіваємося, що вдасться напрацювати такий, ну, знаєте, хороший механізм, який за належної роботи правоохоронних органів зможе комплексно допомогти подолати цю проблему. Ось такою спекотною і неоднозначною видалася ця поїздка. А ми прямуємо додому, до Луцька. Нардепи 7-го скликання вже більше півроку працюють у парламенті, і можна вже робити висновки про їхню діяльність. Як розцінює роботу волинських нардепів політолог Михайло Нахот, дивіться у наступному сюжеті. На вашу думку, наскільки активними є нардепи волинські цього скликання в Раді? Волинські народні депутати нічим не відрізняються від депутатів загалом. Їхня активність зумовлена активністю безпосередньо Верховної Ради України. Хтось з них є більш активний в законодавчому плані, хтось більш активний як публічний політик, хтось активніше працює у своєму виборчому окрузі, хтось активніше працює у комітеті, хтось дуже активний в якихось лобістських питаннях, в кулуарних іграх. Якщо говорити про власне от наших, скажімо так, бізнесово-олігархічну групу та депутатів, вони вже не перший рік в Раді, не перше скликання в Раді. Чи якось їхня принципова робота відрізняється від попередньої? Їхня робота особливо не відрізняється, тобто законодавча парламентська робота особливо не відрізняється від тої, яка була під час попереднього скликання. Але депутати змушені зважати на ті події, обставини, які мають місце в Україні загалом. Чи принципово відрізняється їхня позиція? Ну, я б сказав, що не принципово від того, що була в попередніх скликаннях. Їхнє політичне позиціонування, воно таке нейтральне, вони не належать фактично ні до парламентської більшості, ні до опозиції. Але ну, всі ми знаємо, що бізнес іде в політику, іде в парламент далеко не для того, щоб безпосередньо турбуватись про людей, писати хороші закони і так далі. В Україні склалась така практика, та й не лише в Україні, що бізнес іде в політику для того, щоб в першу чергу захищати свої бізнесові інтереси. А ще скажіть, з іншої сторони, у нас є два народних фронтовики, Ігор Гусь і Ігор Лапін. Вони, коли йшли на вибори, опозиціонували себе як політики з новими підходами, з новими методами, власне, якось давали, що розуміти, що вони з майданівського середовища і будуть більш активніше працювати в Раді.
Чи прослідковуючи це, чи от їхні методи якісно відрізняються? Чи вдасться їм внести якісь реформаторські імпульси в діяльність парламенту? Я в цьому маю великий сумнів, тому що парламент – це середовище, де грають великі групи, фракції і так далі. Попри те, що Ігор Гузь, Ігор Єремій, Ігор Лапін належать до провладної фракції, належать до парламентської більшості, все-таки останнє слово в діяльності і парламентської більшості, і парламентської групи далеко не за ними. Рішення приймаються в Кабінеті міністрів. Окремий вплив вони мають. Зокрема, якщо подивитись на діяльність Ігоря Гузя, він старається активно лобіювати питання свого округу, зокрема, шахтарські питання. Але це не є якийсь реформаторський підхід. Це необхідність реагування на ту ситуацію, яка складається, необхідність коригування своєї поведінки відповідно до бажань виборців і так далі. Чи є якісь супернові підходи в їхній діяльності у виборчих округах? Ну, я цього не помітив. І ще є у нас такий депутат, власне, списочник від Волині, це Юрій Савчук. Так. Якщо проаналізувати його законотворчу ініціативу, діяльність, то вона, ну, значно нижче, ніж його колеги. Варто згадати, що в попередньому скликанні з 12 по 14 рік наша організація моніторила діяльність народних депутатів. Їх тоді було від Волині 11 чи 12. І ми там визначали певний коефіцієнт по різних напрямках роботи. І тоді Юрій Савчук був одним із найменш активних депутатів також. По-моєму, якщо я не помиляюсь, займав передостаннє чи останнє місце. Але це не свідчить про те, що він поганий депутат. Він голосує за ті ініціативи, які йдуть в підтримку уряду, в підтримку України десь на міжнародній політиці, тобто він голосує так, як вимагає сьогоднішня ситуація. Можливо, він сильний в якихось кулуарних питаннях, бо його приписують до певної бізнесово-політичної групи. Можливо, він якраз активно комунікує між цією групою і парламентом, парламентським комітетом, урядом. Але те, що він публічно менш активний, це факт. Скоро місцеві вибори. Думаєте, народні депутати будуть проявляти якусь активність, там, лобіювати своїх представників чи якось публічно світитися на захист тої чи іншої політсили? Народні депутати будуть брати активну участь у місцевій виборчій кампанії. Яким чином буде проявлятися ця їхня участь? Ну, очевидно, що в кожного народного депутата по-різному. Політики не можуть собі дозволити такої розкоші, щоб не брати участь у виборах. Якщо не особисто кандидатами, то обов'язково вони будуть наповнювати списки тих чи інших політичних сил, вести переговори, когось публічно підтримувати, когось не публічно. Але діяльність народних депутатів обов'язково буде відображена в ході місцевої виборчої кампанії. Що стосується так званих бізнесменів, то бізнес завжди розкладає яйця в різні корзини. Очевидно, що вони будуть підтримувати найбільш рейтингові політичні сили, в тому числі і фінансово. Це можуть бути і блок Петра Порошенка, «Солідарність», і «Самопоміч», можливо, «Батьківщину», тому що напередодні виборів гроші потрібно всім. А бізнесменам потрібно завести своїх людей в місцеві ради, щоб мати там якийсь вплив. Тому я очікую, що представники великого бізнесу будуть робити ставки на окремих своїх людей, і ми цих людей або побачимо, або, можливо, не побачимо в списках різних політичних сил. Маю на увазі, не побачимо, що їх так заховають, що пересічний громадянин цього не помітить. Але я переконаний, що вони також будуть брати активну участь в місцевих виборах.
Програма «Дорогі депутати Волинь» підходить до закінчення. Стежте за діяльністю волинських нардепів, а ми вам у цьому допоможемо. На все добре! Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати.